На календарі 3 лютого, середа. Сонце зійшло о 7 годині 15 хвилин, захід о 16 годині 57 хвилин. Місяць у Стрільці йде 25-та місячна доба. За народним календарем 3 лютого відзначається Максимів день. Якщо цього дня ясна погода, то це до ранньої весни. Якщо зоря на Максима ясна, то слід очікувати морози. А ось якою буде погода 3 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 3 лютого 2016 року, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Без опадів, вітер південно-західний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 90%. В Миколаєві нічна температура плюс 4, а в день плюс 8. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Сняурівці вночі прогнозується 0, плюс 4, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 5, плюс 9. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!